Так, друзі, відео, не відео, а подкаст мали займатися однією справою одразу багато. Хочу дати основні ключі, що все криється в мисленні. І потрібно дуже сильно розрізняти, де твій розум, чому він вмикається, чому ми пришвидшуємо, чому ми пришвидшуємось, чому ми починаємо робити кілька справ, і це треба, і це треба, і це треба. І втрачається душа, тому що робиться все розумом. І як важливо відчувати цей внутрішній відклик. Дивіться, яка тут штука. Є оцей стан спокою, коли ми розслаблені, коли ми спокійні, коли ми живемо душею, і ми відчуваємо оцей відклик від тіла. Тобто я хочу, і тіло починає на це відкликатися. І про це я буду розповідати і розповідаю на курсі, який вже готовий. Це курс дизайну людини. І що таке взагалі оці всі курси, всі мої закриті канали в Телеграмі? Уявіть, що ви ромашка. Ви оця жовта серединка, а пелюстки – це ось ці наші сектори, які в колесі, в коучингу називаються колесом балансу, які, якщо ми будуємо цю натальні карті, це оці всі пелюстки. І ми – це вся середина, а пелюстки – це оці всі сектори, в мене теж є курс сектору душі, які мають бути підтягнуті, які мають бути гарні, здорові. Так? Але в багатьох людей оцих секторів немає. Тобто є один, один пошкоджений, один половинка є, другий там якийсь почорнівший. Так? І щоб вам було якби краще зрозуміти, от як я бачу душу людини, я бачу ту ромашку гарну, таку, як вона має бути, пропорційно, але яка вона мала бути, її місце, її форму, її колір, відтінок, так? А людина, от, наприклад, має і бачу те, що потрібно підлатати, так? Як цю ромашку полагодити. Отак я бачу людську душу. І ми, якби одна оця свідомість, одна душа, це якраз спокій оцей внутрішній, коли ти йдеш за відкликом, про це ми говоримо на курсі по дизайну людини, і говоримо на закритому каналі, на цих закритих каналах, те, що не дає нам розкрити себе, оцей спокій, оцю нашу суть, оці наші «я хочу». Тому що якраз від цього залежить покликання, залежить все. Коли ти розумієш свою природу, коли ти розумієш, де твій розум, чому він вмикається, і тут ключ, чому людьми легко маніпулювати. Деколи я дивлюсь на людей, і мені здається, що це все спектакль, по суті, це і є гра, кожен вибирає свої правила, але не знає про те, що може обирати правила гри і саму гру. Але суть в тому, що я от бачу цю людину, так? І розумію, що вона не така справжня. Це просто от її гра, яку вона на себе наклала, і грає. І якщо ти не розумієш свій тип аури, як він може взаємодіяти з людьми, і як ти впливаєш на людей, а люди впливають на тебе, якщо ти не розумієш отих всіх пелюстків, як функціонує кожен пелюсток, по суті, ти не можеш жити нормально. Тобі щось не вистачає, якогось топлива, якогось елементу. І коли все стає на своє місце, ти відроджуєшся до цього щасливого життя, до якого ти призначений. Тепер запитання, що ламає оці всі пелюстки і що нищить цю ромашку, яка по природі своїй гарна народжується, так? Нищить
харчування нищить, виховання неправильне, нищить оточення, нерозуміння себе, хто я. І дуже важливо розуміти, що кожна людина – це унікальний код оцих генів. І якщо ми будемо намагатися оцю іншу людину, так скажемо, переробити під себе, зробити з собою, щоб було, нічого не вийде, тому що вона абсолютно унікальна особистість. І тепер я хочу сказати, чому я даю вам всі пелюстки. І чому, я кажу, не можна брати один пелюсток. Тобто не можна брати лише дизайн людини. Не можна брати другий пелюсток – лише астрологію, третій пелюсток – лише харчування, четвертий пелюсток – лише місію душі, п'ятий пелюсток – лише призначення, шостий пелюсток – дитячі травми, сьомий пелюсток – фінанси, восьмий пелюсток – спорт, фізична активність, дев'ятий пелюсток і так далі. Я кажу, якщо ви хочете поступово змінити мислення і відродити ту жовту серединку, яка потім буде відроджувати оці всі пелюстки, потрібно зробити капітальний аналіз себе, особистості своєї, тобто зрозуміти, хто я, яка в мене енергія, які в мене задачі в даті народження, що зашифровано, оцей курс енергії, дата народження, 10-й пелюсток, так? Яке моє призначення взагалі, чого я хочу, де мої цінності і інтереси, і які у мене дитячі травми, як на мене впливали батьки, як я харчуюся, який в мене спосіб життя, взагалі хто я. Ось це і є оця ромашка, і з цим я працюю. Тому що я сама себе ліпила заново ці всі пелюстки, уявіть, який довгий шлях треба було пройти, і відповідно увесь свій досвід я передаю. Тобто я себе досліджувала за людини, я побачила там правду про себе, даю вам. Потім досліджувала в тому, даю вам. Даю вам всі ті техніки, які дозволили мені зцілити свою душу, тому що я пройшла дуже сильний шлях з дна, шлях в голові страшної перестрашеності, страшної психологічної дитячої травми, яка в мене була вбудована спеціально, напевно, як там дизайн людини за 88 днів, наші свідомі, підсвідомі таланти, але, напевно, травми душа вибирає, через що вона має прийти, і я мусила через це вибрати. Саме тому в нумерології підтверджується, що в мене було найбільш сумне дитинство, і це дійсно так. Саме тому астрологія підтвердила, що я мала сепаруватися від батьків і поїхати за кордон, хоча, щоб відірватися, щоб вирости, перестати бути оцією маленькою дівчинкою. Саме тому я мала вивчати оцю точну езотерику, дизайн людини, астрологію і взятися за найскладніше, взятися за найважче і пройти оцей шлях воїна, який в мене в дизайні людини записаний. І передати ось це все вам. Коли ти говориш про такі духовні речі, люди не розуміють, їх це лякає, і ти розумієш, що з такою людиною не варто зачіпати цю тему, тому що її душа ще не вибрала прокинутися. Вона хоче грати за в цю гру, але не за своїми правилами, не свідомо обираючи, а пливучи за течією. І, по суті, не те, що мені з такою людиною не цікаво, я просто розумію, що вона ще не розуміє мене, от не розуміє, про що я говорю. Може, десь глибоко чує, але не хоче робити якихось кроків, чи боїться, чи ще чогось. Але я так само знаю те, якщо людина захоче, слухаючи оці всі мої курси, а якщо ще б людина бачила мене вживу, так взагалі моя аура, вона капітально трансформує свідомість. Не швидко це відбувається в людей, але поступово оці всі алгоритми збиваються, і людина стає собою. Тобто такою, якою я її бачу першочергово, тобто уявіть, що ти перед тобою камінь. І я бачу оцей діамант, який всередині каменя, але щоб його побачити іншим, потрібно цей камінь відчистити, розколоти і лише тоді побачити діамант. Тобто я бачу в людині цей діамант, допомагаю розколоти цей камінь і її засяяти. Тобто я ще поки людина, будучи в цій поганій, так скажемо, шкурі є, я вже бачу її справжню, яка вона, якої вона має суть. Ще навіть тоді, коли вона ще не скидала. Коли вона скидає, так це взагалі очевидно все, так? І от це моя здібність теж в дизайні людини,
що моє завдання – відкривати в людях таланти, направляти усю свою трансформаційну енергію і показувати оцей новий шлях. Шлях зовсім іншого, тому що так в мене записано, що я йду в невідоме, я йду туди, де людина навіть не думає йти, але я туди йду. І все спеціально обиралося в моїй свідомості, в моїй душі, для того, щоб я мала ці інструменти. Тобто, розумієте, все взаємосв'язано, все так, як має бути. І коли ти це від нас, що від нас потрібно? Від нас потрібно дізнатися, а потім це усвідомити, а потім обирати, як ми хочемо жити, що ми хочемо робити в цьому світі. Для чого нам ця енергія цвітіння радості? Що ми хочемо передавати іншим людям? Як ми бачимо своє життя? Саме тому люди пишуть там про свій день, про те, як вони бачать своє ідеальне життя. І повірте, я ніколи не даю людям те, що не працює. В людей багато є всяких паразитів в голові, в тілі, і оці всі паразити, вони не дають побачити суть. Тому що буває таке, що якщо людина думає, що якщо інша людина не живе так, як живе ця людина, значить, це щось невірне, чи вона цього не сприймає. Вона просто не може зрозуміти, що може людина жити по-іншому. Тобто допустити взагалі той факт. Тобто людина очікує, що інша людина буде жити по тим установкам, які людині вбили в голову. Тобто людині, наприклад, сказали, сиди тихенько, не висовуйся. Якщо інша людина висовується, то ця людина не може цього сприйняти, тому що вона не живе по тих установках, які є в людини, не висовуватись. Але в цьому вся й суть. Що в цьому світі можливе все, і є безліч варіантів, і лише той виграє, хто вірить і діє. Але діяти ви зможете, коли ви будете самі не те, що вірити, а знати, що це працює. Тому я кажу, що всі мої закриті канали, астрологія, там, дзен людини, це все працює. І я даю лише цей дар мій вибирати ключове, вибирати те, що працює, вибирати якісне. Чи фільм, чи якийсь метод, чи якогось викладача, чи людину, яка там передає. Завжди в мене дар попадати в точку, в істину. І якщо ви підете до мене на ці закриті канали і почнете прослуховувати цей матеріал, проходити цю дорогу і практикувати, знайте точно, що ви попали в точку. Практичну, результативну, дієву точку, яка виведе вас, як в коучингу, так, з цього пункту А, наступний пункт. Ось, це я хотіла сказати. Черговий пелюсток – це зараз курс по дизайну людини. Тому що я спочатку сама пройшла це, вчилася всього, практикувала на людях, а потім від цього всього вирішила це все, так як з польської мови, зафіксувати в просторі і часі. Фінансовий марафон, марафон ефективність, марафон по їжі, тобто курс по їжі, закритий канал. Я чекаю тільки того, я чекаю, коли ви будете готові. Що називається готові? Не так, що в мене набір, заходьте, ні. Ви можете купити доступ в будь-який час, але найважливіше взагалі, коли людина сама, а я куплю, значить вона каже, я готова. Коли є набір, вона там хоче встигнути, не встигнути, це так би трошки примусово, а може треба, і вона, потім закінчується цей марафон, і вона далі живе так, як жила. Це не надто усвідомлено. Якщо це усвідомлено, то людина живе, спостерігає і каже, я хочу той марафон пройти, бо мені нарешті треба це. Якщо не йде людина, значить їй не треба. Їй влаштовує все так, як вона зараз живе. Їй не треба підлатовувати всі ці листочки. Тому я вважаю, що ці курси, саме вони всі записані душею українською мовою, дитячі травми, коучингові марафони, курс із тренінгу тіла вдома, коли не треба ходити в спортзал, а я ходила в спортзал, і я не розуміла, що це теж була у мене програма, що я мушу, бо треба, бо два рази на тиждень, я можу сама робити вправи тоді, коли я хочу, які я хочу, і робити вдома, тоді, коли мені зручно.
Ну і так само два етапи марафону, чого я дійсно хочу, де ми спалюємо свої страхи, де ми очищаємо простір. Тобто все те, що я проходила, абсолютно все зафіксовано в закритих каналах. І бажано пройти все, щоб мати повну картину. Це, знаєте, я вам скажу так, це буде кардинальне оновлення вашої операційної системи Windows в голові. Ви цими всіма каналами запустите собі антивірус, програму, яка буде чистити ваші програми, страхи, ментальність, тіло, якщо ви спочатку це пропустите через свідомість, і потім будете це практикувати, запуститься чистка так само тіла від паразитів і так далі, чи токсинів. Тіло почує, що душа готова, і тоді буде єдність тіла і душі, психіки і тіла, і матеріально-духовного світу. Це дуже важливо. Тому я працюю так, що так як з курсом польської мови, ви купуєте доступ, і там є всі необхідні ключі в доступній формі, передані душею в тих станах. Ви будете бачити, як змінювався мій голос, подача. Це все записувалось протягом років. І я знала, що я це записую, тому що потім це буде служити людям. Я ще проходила ці етапи трансформації. Так? Я поступово, записуючи ці ж марафони, сама позбувалася від того всього. І коли я дійшла до такої точки, що я можу цим ділитися і сказати, що воно працює, я це передаю вам. Тому що тим людям, які хочуть вийти з цього всього і стати собою, це називається знайти себе, почути голос душі, знайти покликання, зцілити свою душу. Ну і я там пісні, вірші пишу, книги, це все я, така моя суть. Ви можете розкрити свою суть з допомогою тих інструментів. І от ще раз згадаю дизайн людини, в мене написано, що я передаю свій досвід, і економлю вам час, щоб ви не робили моїх помилок. Розумієте, в чому суть? Тобто це унікальний інструмент пізнання та становлення себе, стання з собою, але в тому плані, що ви вже будете мати готовий алгоритм і не наробите помилок, які наробила я. Тому що я помилок наробила, навіть духовності. Це було те, що я занадто зациклювала, звірила, не слухала тіло, не забороняла собі, так і так далі. Я це глибоко розповідаю вам, тому що те, що ви почуєте, вас шокує. І якщо ви хочете, от курс «Правда про світ» так само. Тобто абсолютно весь, от душа моя зазвичай, що я передаю вам цей досвід, який має зцілювати, от, я мала прийти в цей світ, щоб створити оці польську мову, іноземні мови і ці закриті канали, аби нести ось цю свій досвід, який зцілить і змінить ваше життя. Якщо ви дослухали до цього моменту, це дуже круто, значить ви все-таки щось хочете робити в житті, а я маю можливість вам це передавати. І ще раз скажу, ну, дизайн людини, він працює. Хто хоче на новий свіженький курс, то він є. І от там якраз розповідається в мене, от я вчора ще раз себе прочитала на свіжу голову, скільки разів не читаю, зразу якісь нові думки, що дійсно людина, яка несе ось це. Це підказки, це всі підказки, щоб вам легше було жити. Дякую вам, друзі. Ну, для чого ще дизайн людини потрібен? Щоб розуміти теж своїх дітей, розуміти, що це за особистості ростуть. Це так, як знаєте, ці езотерика, ці дизайн людини чи астрологія – це інструкція до душі людини, яка закодована в тілі. Ось так. Тому, щоб вам не наробити помилок, щоб вам навчитися чути себе, не потрапити в пастки інших людей, вибратись на ту вершину, коли ви ще на сходах йдете внизу, ці мої курси – це досвід, який допоможе вам по дорозі не впасти, не наробити на гулі помилок. Не нарубати дров, так скажемо. Якщо ви зацікавлені, вся інформація в описі під відео. Я завжди є в телеграм-каналі, раджу туди підписатися, перейти, почитати про всі мої закриті канали. Ну, а ми з вами почуємося в таких подкастах. Напишіть взагалі, як вам слухалось в такому форматі. Дякую.